старовинні ікони зі знищеного, але непереможного Бахмута привезли до Львова бійці спецпідрозділу «Шквал». Ще у квітні знайшли образи святих під завалами розбитого росіянами будинку. Кажуть, хто кого врятував, ще питання, бо ікони стали для них оберегом. І попри нещадні атаки ворога, їхня бригада повернулася у повному складі. Олександра Стасишин продовжить. Вони обіймаються і згадують чотири найгарячіших місяці оборони Бахмута. Спецпризначенці підрозділу «Шквал» приїхали у Львів на ротацію. Наші бійці тримають маленький клаптик, але, можна сказати, який символізує український дух. Бахмут – це іменно ті хлопці, які віддали своє життя, які зараз по госпіталях, яким Боженька дала можливість далі йти, які вціліли. Під безперервним вогнем кожен з них не раз заглядав очі смерті. Певні вижили, бо мали віру. Суцільні руїни, вогонь, згарища, звуки артилерії. Тобто нічого живого, ні будівель, ні людей, ні територій. Таких моментів так, було дуже багато, це відчувалося. І навіть люди, які не вірили в Бога, не практикували християнство як таке. Тобто були моменти, коли вони самі казали, що вони повірили. З війни бійці привезли чотири ікони. Їх знайшли серед завалів розбитого будинку і не змогли покинути. Спочатку дістали оцю, потім оцю, цю і оця була остатня. В цій рамка розліглася, бо вона дуже старовина була і скло було тріснуте. Відчистили і забрали як оберіг. Святили з ними Пасху, молились, коли ворог нещадно бомбив. Тепер врятовані ікони експонують у гарнізонному храмі Львова. Коли ми вже виїжджали з Бахмута, цей будинок горів. Тобто, я думаю, що вони би і ці ікони не вижили. Вже тут виявилось, цим образам святих більше 200 років. Точніший вік з'ясують після ретельної експертизи. Фахівці кажуть, усі ікони мають в собі пам'ять і незламний дух. Та серед врятованих з Бахмута є одна особлива. Це ікона знамення. Богородиця молиться, захисниця з широко розставленими руками і долонями доверху. Це символізує моління Богородиці за певний народ, за певну людину, яка тримає цю ікону. Пані Олена не стримує сліз. Жінка прийшла поглянути на ікони з її рідного міста і обійняти захисників. Я вам дякую за захист. Дуже дякую. Співчуваємо. Ви, напевно, найбільше втратили. Ми відвоюємо Бахмут і ми вернемося обов'язково туди. Ще кілька днів ікони експонуватимуть у храмі для військових, потім віддадуть на подальше дослідження і реставрацію. Слава Україні! Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вишбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.